Багатостраждальна. Ця назва більше б пасувала вулиці, яка носить назву Руська. Її ніяк не можуть відремонтувати. Місцеві жителі неодноразово зверталися у міську раду з проханнями та пропозиціями. Задіяли навіть депутатів. Проте кажуть, поки що безрезультатно. Ми бачимо, що ремонт затягується настільки, що ми практично не встигаємо до зими якісно це все зробити. Тобто влада не може забезпечити ту якість, яка би була нам необхідна. Буквально вчора спілкувався з заступником голови Барчієм Едуардом Васильовичем. Я постійно до нього звертаюся по цьому питанню. Він мене затверджував, що от уже з дня на день робота буде проводитися. Є на сьогоднішній день, як він сказав, проблема із транспортом підрядної організації. Робота вже мала початись 2 неділі тому, але є людський фактор, по якому вона не почалася. І ми надіємося, що дійсно то все-таки розпочнеться до того, як закінчиться літо і почнеться сезон дощів. Тепер причина зрозуміла, але термін 2 тижні – ніщо у порівнянні з роком, який уже скоро чекають на ремонт жителі Руської. Зі слів місцевих жителів, вулицю почали ремонтувати ще наприкінці 2016 року. З місцевого бюджету на неї вже виділили чималу суму коштів. На 30 вересня прошлого року, майже рік, авансовий платіж склав на тернопільську фірму 1 612 000. Це немала сума, а робіт по оціночній вартості, я не знаю, наскільки зроблено, але пройшов рік, фактично договорна ціна складає понад 5 мільйонів, і не маючи інформації, скільки вже в цьому році поступило на цю фірму грошей. Перші ремонтні роботи все ж були проведені, проте їхня якість викликає лише незадоволення у місцевих жителів. Тому вони і прагнуть проконтролювати подальші дії підрядників, щоб уникнути надалі подібних ситуацій. Дивлячись на те, як були проведені водо- і каналізаційні роботи, наскільки вони були проведені неякісно, що так само буде і неякісно устроєно дорожнє покриття. Такі питання наших людей постають, що коли буде і на другий, коли це буде все виготовлено, коли буде то зроблено, що по тому плані, що по дорозі, це буде ці відливи, що до того. У людей дуже много проблем, що поставили трубу, каналізація перелива, іде людям у двір. І всі, що, допустим, всі, що з асфальту, як ми собі самі робили, коли долар був по 5, ми собі гроші добралися на 4 сусідів, ми зробили, маємо отливи, маємо все, вода стікає. Тепер це буде то, це не буде. Це то в нас розумається, що подальше ми за свої кошти. На окрему увагу заслуговує якість води після реконструкції. Люди скаржаться, що від часу проведення ремонтних робіт з кранів тече ржава вода. Із крану відкривав ранком воду, йде ржавчина. 1,5 години мені треба прокачувати воду. А тим більше, що напора довго не дають. Цього, доки цю систему не поставили, цього не було. Отже, претензій до проведених ремонтних робіт не менше, як до невиконаних. До цього ще варто додати стан дороги, яку залишили після себе працівники водоканалу. Зі слів місцевих жителів, просто бляхою прикритий люк – ніщо у порівнянні з ямою, в якій мало не втопилася дитина. Канаву, правда, невдовзі засипали, проте на цьому ремонт і закінчився. Коли він розпочнеться, головне, чи дозволять місцевим жителям контролювати якість їхнього виконання, невідомо.